в телеграм-чаті нам скидували заявки, що там чи по тому адресу, чи по іншому адресу треба зібрати тварин. Приїхали до комунального підприємства, це був приют, де всі волонтери привозили тварин до цього приюту. Там ми зібрали клітки, ми зібрали переноски. Всіх тварин, котрі ми привозили, вони їх переписували, вони набрали наші контакти, координати. І після цього ми саме хворих тварин ми відправляли, ну, ми забрали з собою до Дніпра на лікування. Зараз частина цих тварин проходить лікування у ветеринарної клініки у Дніпрі. А далі, ну, або господарі знаходяться, ми відправляємо, або хтось забирає цих тварин до себе, додому. Ну, таке, у всіх різна доля. Чешем, везде зачешем.